Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку» для того, анонсувати чудову новину. Ми відновлюємо добру прямоефірну традицію спілкування про різноманітні країни саме зі студентами Тернопільського національного медичного університету, які вже в нас в студії з прес-секретарем цього університету Яніною Чайківською. Доброго ранку. Представляй гостей, Михайло. Я не можу представити гостей, я взагалі вважаю, що це погана ідея, що в ранкові ефіри приносять їжу і не дозволяють її одразу їсти. Направду, друзі, дуже смачно, вже пахне по-особливому, не так, як наші українські страви, це вже так, щоб трішки вам заздрісно стало. Так, а у нас у гостях студенти-медики Мохамед Собхі. Добрий ранок. Доброго ранку. І Ахмед Мохамед Ель-Гурурі, так? Доброго ранку, добрий хлопці. Ранок. Ну і Яніна, так? Так, Яніну вже наші телеглядачі точно знають. Тішуся з того, що ми дійсно відновлюємо таку добру ефірну традицію. Знаємо позаефірно, що студенти медичного приїхали до нас відповідно з іншої країни, саме Єгипет, так? Розкажіть детальніше трішечки про вашу країну для тих людей, які ніколи не були в Єгипті. Коли туди їдеш, що в першу чергу потрібно відвідати і побачити? Треба попробую ці наші їжі. Наші їжі дуже смакота. Дуже. Я обіцяю, чесно. Ви сьогодні спробуєте? Так, зараз буду попробую. Ми обіцяємо. І що, і наш погода дуже добра. Треба, я думаю, що багато людей з України йдуть до цих, до Чарм-ель-Шейх, до Хургада. Ви знаєте ці? Так, знаю. Там дуже багато людей з України, і це дуже круто. Маєте на увазі, що клімат ваш дуже підходить для нас. Погода, кліматична умова є дуже сонечко і тепло, можна гарно засмагнути. Ми згадали про страви, так що сьогодні ми будемо готувати у студії «Файного ранку»? Що це за страва? Оці означає, або називається в наш мові, ці кошарі. Це дуже традиція. Традиція, так? Це традиційна страва. Традиційна, так. І це дуже смакота. Ми обіцяємо, що це буде... Ми обіцяємо, так? Що це буде дуже смакота. Обіцяємо. І це наша традиційна. Це традиційна єгипетська страва, чи це традиційна єгипетська страва якогось окремого регіону там, чи... Ні, саме Єгипет. Це саме Єгипет. Саме Єгипет. Що потрібно для того, аби приготувати цю страву? Ми помітили олію, яка вже має закипіти, так? Значить, на ній щось мають присмажити, так? Що саме смажиться і які етапи підготовки? Добре, але мені потрібна ваша допомога, добре? Окей. Ось цей, що називається цей ріс, так? Чоловік. Це називається наш? Троє чоловіків. Це буде прекрасно. Добре. Так, я допоможу. Це називається роз. Роз. І тут різ. Так, дуже схоже, співзвучно. Що в нас різ, що у вас роз. Так. Це перший елемент. Це основний елемент страви. Так, це так само. Без цього страву не приготуєш? Не можна. Так, взагалі. Є. І оці називаються макарони. Так, у нас це макарони або вермішель, спагетті. Так, а в нас називається шарія. Як? Шарія. Шарія. Це важко, я знаю. Важко вимовляється з першого разу, але на звук запам'ятовується. Це також основний інгредієнт. Чи ці два взаємозамінені? Дуже важливо. Дуже важливо. Не можна без цього, не можна без цього. Ясно. Без рису і макаронів цю страву, дорогі наші телеглядачі, національну страву Єгипту не зготуєте. То має бути, якщо хочете ласувати, завжди має бути у вас на кухні. Так, що ще? І оці... Ну, звісно, це олія. Ну, це у всіх є, я думаю, на кухні 100%. Так, це не можна без цього. І оці, ці наш секрет. О, а от стосовно цього, це маленький секрет. Це вже детальніше. Оці називається, наш, я не знаю в українському мову, але ці називається хумус. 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 Я думаю, декому з телеглядачів також знайома назва хумус, але українською краще... Ми вживаємо більше нут, або нахут. Так, більше нут. І оці, лінтелз, ці називаються... Сочевиця. Сочевиця. Тобто це, оце і оце, це бобові такі... Це бобові культури, вони йдуть також як основні незамінимі інгредієнти. Це от маємо 5 основних незамінимих інгредієнтів, без яких страва не приготується. Так, так. І оце теж. Цибуля. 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 Цибуля в Україні є, насправді. Це дуже важливо в курі. До речі, як у вас з цибулею? У вас цибуля також добре росте, у вас її багато? Так, так, дуже, так. Тут, я не знаю, тут дуже мало грошей для купити, а наш теж. У вас також не дуже. Так, дуже мало, так. І все, так? І кумін. А, і приправа. І приправа. І приправа. Кумін або зіра. Зіра.
Я хочу сказати, що він дуже добрий кухар, чесно, дуже добрий. Він завжди запросить нас до його дому і робить ежу. Отож, друзі, ми про інгредієнти дізналися, що ми робимо, так? Тому що деякі все ж таки інгредієнти ви вже приготували для того, аби не затягувати багато часу, тому що ефір обмежений. Що робимо далі? Соль і соль твої, будь ласка. Цибулю потрібно присмажити, так? Посмажити її на олії. Такого, що в студії певного ранку, направду не було, щоб дим підіймався, пара підіймалася вверх. Так, а допоки цибулька смажиться, я хочу запитати стосовно того, чому саме обрали Україну для того, аби навчатися в медичному вузі. Тому ми вже це тут, так? Так. Тому що тут ваша культура дуже, як називається, це дуже відходить до нас, так? І я дуже люблю Україну, коли я був маленький. Дітей. З якого віку вперше ти відвідав Україну? В якому віці? Тому що мені моя тато брат. Він вчиться тут. Ага. І тому що він говорив про Україну дуже багато для мене. І я був дуже цікавий. Тобто ти змалечко дізнався про Україну, так, тобі було завжди цікаво приїхати сюди і дізнатися, як тут направду все відбувається. Так. Ти студент-медик. Знаю також ще і позаефірно, що ти граєш у театрі в медичному. Так, це правда, так. Звідки така любов? В тебе в сім'ї хтось акторів? Ні, просто ніколи. Тобі це подобається? Так, це я більше родив, моя сім'я робить це. І коли я пішов до України, перший рік я не грав в театр. Другий курс я пішов до Яніна і міс Оліна, це доктор наш. Університет, і я питав, можна грає в театр, але і в українська мова. Плюс сказали, це важко, але ти екстремал. Так, я постараюся часто. І я дуже багато підготуватися для театру. І зараз я граю 3 роки в театр. Ну, для мене, Яніно, направду відкриття, що медичний має свій власний театральний гурток, так, своєрідний? Ну, театральна студія називається «Арт-драма», і так. Вони дуже досить успішні. В нас можна подивитися, ми розміщуємо і на Ютубі їхні всі вистави, і дуже талановиті. Хто до нас приходить, каже, що вони абсолютно не відрізняються від акторів драмтеатру, а дуже часто навіть щиро, тому що вони це роблять, ну як? Безпосередньо. Безпосередньо, і це поклик їх душі. Тобто вони не намагаються там сподобатись глядачам чи ще щось, а вони просто грають для себе. Да. Ну, докласти треба колосальних зусиль, оскільки навчання в медичному університеті і так забирає доволі багато часу, а студентам-іноземцям, аби тільки вивчити мову додатково, а ще й освоїти якийсь репертуар і театр, і елементи виразності, це, направду, забирає дуже багато зусиль. Можливо, наші гості проанонсують найближчу виставу, яку можна буде подивитися. Так, що ти зараз готуєш? Звичайно. Я обіцяю, у нас є вистава полей, я думаю, що ще раз 2 місяці. У нас є вистава. Я буду запрошувати вас всі. І це буде дуже гарна вистава, я обіцяю. Ми обіцяємо багато слова. Вона готова, просто у нас відбулася зміна керівника наразі, тому що Христина Гуменюк в силу певних особистих є обставин не в Україні. І зараз у нас змінюється керівник, і ми будемо доробляти вже виставу, яка була готова. Яка вистава? Як називається? Ці називається «Щось гороскоп». Гороскоп. Але я забув перше слово. Перше слово. Продовження гороскопу. Гаразд. Так. Але гороскоп її такі слова в назві вистави. Так, так. Чудово. Я не можу не зробити тобі комплімент стосовно твоєї вишиванки, так? Дуже класно, що ти її одягнув. Це святково. Де ти її купляв і чому обрав саме таку? Я дуже люблю такого. І я не купив ці, це моя друзі з театру. Вони подарували. Так, моя день народження. День народження, так. Так. Вони дай мені це, і це був дуже важливий подарунок для мене. Я дуже подобається. Це дуже гарно. Це означає, що ти тепер на якусь маленьку частинку стала українець. Так. Це обов'язковий, один з обов'язкових атрибутів. Твій колега зараз там активно щось готує. На якому процесі підготовки, на якій стадії зараз вже страва готовності? Він зараз... Він що тобі? Скажи, що це? Власне, як ми помітили, він зараз обсмажує цибулю. Так. Після того, як цибуля обсмажилася, що потрібно додавати в саме каструлю? Це його секрет, але я думаю, що він буде тримати різ, так? After that різ. Yes. So, ці різ буду.
Після цибулі ми додаємо цибулі. Рис. Так. Гаразд. І потім, after that? Потім ріс. І оці. Сочевиця. І фул. Я думаю, що ми потім під ефіром у дописі залишимо рецепт цієї страви. Так, ми поділимося. Мохамед поділиться з нами, і ми будемо ділитися з нашими телеглядачами, з усіма тими, хто слідкує за нами у соціальних мережах, у Фейсбуку, у Ютубі, залишимо допис під цим. З вашою стравою зрозуміло, так, національною. Що стосовно українських національних страв? О. Так, вишиванка у тебе є, а чи любиш ти борщ і вареники, і взагалі, чи, можливо, навчився готувати вже? Добре, я дуже люблю тут борщ-суп. Це найкраща тост для мене. Суп. Кожен день я їсти цей борщ. І тут є такий, називається гречка. Гречка, так. Це просто капець. Смакує тобі, так? Дуже. Тобто у вас такого я ніколи немає. Ні, немає. Я не бачу ці. Виявляється, гречка – це екзотика, так? Це тільки в Україні чи в багато країн? Є в інших країнах, але, направду, найпоширеніше і найбільше вживають, мабуть, її в Україні. Для мене також, я поділюсь з тобою своїми особистими такими вподобаннями смаковими, гречка – це також ще не щоденний продукт. Дуже мені смакує, її можна готувати з багатьма інгредієнтами, як з молоком. Ти з чим полюбляєш? Ти пробував гречку з молоком? З молоком. Так, з молоком, так. І як тобі? Це дуже смакота. Дуже, чесно. І такий щось називається каша. Каша, так, пшоно. Так, у нас немає такого. І я думаю, що ці каша і гречка, я кожен день їсти ці. В нас є перерва, пара і перерва. І в цій перерві я їсти багато каша і гречка. Багато, чесно, дуже багато. Друзі, розкажіть ще, будь ласка, на яких факультетах ви навчаєтеся, який саме фах здобуваєте? Стоматологія, четвертий курс. Вони одногрупники. Одногрупники. Ми прийшли за компанію, тому що вони одногрупники і друзі. Як часто ви їздите додому? Чи ви приїжджаєте і цілий рік, допоки йде навчання, ви залишаєтеся тут, в Україні? Я думаю, що моя сім'я чекає мені, тому що я буду закінчувати навчання і я буду закінчувати навчання і буду додому. Чали. І повертаєшся. Так, дивачі, ці буду більше і будемо ці. Ми сказали ці більше. Так, ми обсмажили цибулю і тепер обсмажуємо макарони. Це доволі дивакувато для української кухні, так? Я не бачила, щоб обсмажували макарони, це нетипово і цікаво. В східних кухнях дуже часто каші, крупи обсмажуються. Саме обсмажують. Особливо зі спеціями, тому що тоді смак набирає саме. Проходить це саме. А для обсмажування різноманітних інгредієнтів саме у вас вдома використовують олію соняшникову, чи, можливо, якісь інші олії, ароматні більше, так? Ні, це так само олія, якщо чесно. Тобто це також у вас поширено? Так само, ці не інші, ці так само, саме олія. Чим ви займаєтеся, окрім того, що граєте в театрі і окрім навчання? Як проводите свій вільний час тут, у нас, у Тернополі? Можливо, спорт? Звичайно, так. Одразу комплімент, ти в непоганій і в досить таких хорошій фізичній формі. Але ви за мною в спортзалі. Ну так? Я бачу вас там. Так, один раз, здається, я тебе бачив. Так, і я просто, в нас є багато вчитися, тому що навчання... Стоматологія – це важко. Складне. Так, і треба багато підготуватися, і треба багато часу. Тоді тільки я не знаю, що він, моя друзі, що він робить, але я до пара, потім до театру, якщо є репетиція або щось, потім до спортзал, і потім, якщо є сіл, на вечеря. А, вечеря, так. Так, зрозуміло. Багато хто після того, як приїжджає з іншої країни в Україну, вирішує все ж таки залишатися тут після навчання, відповідно, можливо, якось сімейні обставини так складаються. Як стосовно вас? Чи думали вже, можливо, про те, тому що вже четвертий курс, так, такі думки могли з'явитися, аби залишитися в Україні, чи все ж таки будете їхати, можливо, додому або в іншу європейську країну для практики? Я не знаю, кожен людині є інша ситуація. Для мене моя сім'я чекає мені. Якщо в мені сім'я не чекає мені, я буду залишаю тут. Залишаєшся. Я тут, Україна, дуже люблю Україну. Я дуже люблю залишаю тут. Але, на жаль, я не можу, тому що моя тато, моя мама, сестра
ці емоції. Ну, але ти завжди можеш повернутися сюди, якщо ти будеш там, все ж таки залишишся в своїй країні, завжди з радістю тут тебе чекають, тобто ну, це все нормально. Так, мені ще цікавий такий момент. Які саме куточки України за ці 4 роки ти особисто встиг відвідати? Де ти саме встиг побувати? Які інші міста? Добре, я пішов до Львова, і Львова дуже гарний. Дуже гарний. Архітектура саме, місто. Так, це саме найкраще місто для мене в Україні. І я пішов до Івано-Франківськ. Івано-Франківськ, так. Так, це дуже гарний етаж. І що теж? Карпати. Ми перейшли до Карпатів. Ви були в горах? Так. І там дуже гарний час для відпочивати. Якщо хочу відпочивати, це Карпатія – це найкращий варіант. Свіже повітря, гори, ліси. Багато зелені. Це завжди приємно, особливо після важкого навчання в медичному вузі. Так, і це дуже добре, що тут люди з України дуже приємно для нас. І це дуже добре, тому що це дуже позитивно. Чи важко вам було пройти період акліматизації, звикнути до зими, вінтер? Як ви... Холодно, так. Це дуже важко, чи все ж таки... Це було цікаво. Це перша і другий курс, це було цікаво. Зараз не цікаво взагалі. Зараз дуже важко. Дуже важко. Але я люблю зима, я люблю як сноуінг. Сніг. Так, сніг, як сніг прийшли до нас. Ну, це дуже цікаво. Але це... Це абсолютно щось різне. У вашому кліматі немає таких погодних умов, тільки ви маєте можливість спостерігати їх тут у нас на Україні. Так, ми вже бачимо, що додаються спеції. Перець вже всередині, так, додали до саме макаронів, які ми обсмажуємо. І додали вже спецію, нагадайте мені, як вона називається? Кумин. Кумин. Круто, значить вже зовсім скоро страва буде готова, правда ж? Скільки часу нам ще потрібно? Скільки часу? 12 хвилин, це буде багато, так? 12 хвилин, ми будемо тоді просто продовжувати готувати страву, коли в нас буде випуск новин. А я тобі говорив. Потім покажемо, так, ми все одно продовжимо розмову і покажемо, що у нас вийшло. Ми згадали про сніг. Коли в Україні падає сніг, ми святкуємо Різдво. Які національні такі свята, які обов'язково потрібно святкувати, є саме у вас? В нас немає такі багато вхідні, так? Чи що? Вхідні. В нас не багато вхідні, як тут. Тут є багато вхідні, є багато свята, так? Свят, В нас немає. В нас в рік, може, три свята. Зовсім мало. Це дуже мало, так. Які свята найбільші для вас? У нас Ід. У нас Ід, це найкраще, я не чув. У нас є свята, це називається Ід. Так, що це за свята? Ід, ви знаєте Рамадан? Так, священне свято. Ід – це без Рамадан зразу. Рамадан – це пізно. Так, і Рамадан – це один місяць, не можна їсти нічого. З 4 ранку до 9. Поки сонце не зайде. Ні пити, ні їсти, ні води. Взагалі нічого. Взагалі не можна. Ні води, ні. Зізнавайся, вдається витримувати саме такі правила, чи все ж таки певні поблажки особисто ти собі робиш? Я не знаю. Для мене це був важкий, але зараз. Зараз добре. Тобто ви дотримуєтеся абсолютно усіх цих правил, так? Вони дотримуються, в них ще в цей час сесія літня. Їм дуже важко, тому що їм треба складати іспити, сесія важка, вранці тести, потім після тестів усні, при цьому вчитися, ні їсти. Це перевірка на силу волі. Це дуже важко. В них легше Рамадан витримувати, тому що в них коротший день. Я хочу сказати, що я Ніна. Попробує це з нас. Так, цього року пробувала разом з ними. Ти спробувала, так? Так. Як враження? Ну, важко, скажімо так, важко, але просто
Це був такий досвід абсолютно новий і, скажімо... Ти тепер краще розумітимеш, як вони себе почувають справа в цей тому, період. Що серед них в мене є дуже багато друзів. І оскільки я знала, що в них важка сесія, в нього крок був, так. В інших крок, п'ятий це. Курс дуже важка сесія. І вони казали, не знаю, чи здамо, чи витримаємо. Я кажу, значить, хлопці, так. Я йду з вами на Рамадан, і я не хочу чути, що ви не можете вчитися. Це, насправді, дуже сильно мотивує. Щодо наших свят, ви вже святкували наш Новий рік, наше Різдво. Чи мали нагоду побачити, як у нас це святкують? Які враження від цього? Це дуже добре. Чесно, це найкраще щось, що я люблю в Україні. Що є багато свята, і люди тут дуже люблять свята. І вони знають, як вони будуть щасливі. Так? І це дуже добре. І, бо я скучаю ці свята в нас. І в нас у вас є багато, Новий рік і... А я забув, як називається, але багато. Так, Різдво, Новий рік і Пасха. І є Андрій один. О, Андрій! А він на Андріївських вечорницях. Так, і Микола один. Ну, це дуже цікаво. Розкажи, як ти був на Андріївських вечорницях. Які в тебе враження? Тебе... О, Боже. Що ти робив? Які пешкепства? Це настільки приємне враження і настільки їх багато, що не знаю, як пояснити. Ні, це було неочікувано дуже, тому що, знаєте, як там є таке жартівливе вираження, коли обмажувати обличчя, він це все так робить, а потім дзеркало, каже, це капець. Це просто маленька звичка. Це я, кажеш, Марічка Юрчак в місті, вона дуже робить багато цих заходів, і ми так з нею кооперуємося, ми водимо іноземців, показуємо ці всі традиції, вони дуже часто в захопленні від цього. Це був дуже цікаво. Друзі, на якому ми етапі? Тому що дійсно, просто за декілька хвилин у нас розпочнуться новини, але я обіцяю нашим телеглядачам, що ми обов'язково покажемо готову страву. Там, так, і навіть ми спробуємо і скажемо вам, чи смачно, чи не зовсім, ми скажемо тільки правду. Скільки часу нам ще потрібно до завершення? Десь орієнтовно 10 хвилин чи менше? Я думаю, що і менше, так? Менше? Десять достатньо. Друзі, ми вам дякуємо. Зрештою, так, за розмову. Ви залишаєтеся ще з нами, ми але там зала штурками. Ми мусимо разом це все скуштувати. Нашим телеглядачам нагадуємо, що сьогодні ми готували справу із студентами із Єгипту. Студентами готуємо студентами-медиками, студентами, які трішечки розповіли нам про свою національну страву. Ми трішечки розповіли їм про наші традиції. Студенти вже в четвертий рік навчаються у нас. Давайте ще раз підсумовуючи, як вам у нас, як вам подобається в Тернополі і в Україні? Тернопіль дуже добрий для нас, тому що це маленьке місто, це дуже добре для студентів взагалі. І я думаю, що ми всі сказали, що Тернопіль – це найкраще місто для нас.